Расова недовіра. Наприкінці липня місяця в Кривоозерському районі місцеві мешканці обібрали до нитки громадянина сусідньої держави – Придністровської Молдавської республіки. Чоловік вночі очікував на попутній транспорт на трасі Київ-Одеса, коли до нього підійшли двоє чоловіків ромської національності. Познайомились спочатку. Потім сказали, що в бабушки гроші великі ісчезли. Підемо посмотрим. Якщо познає вона тебе, значить… Плохо дело. Если не познает, значит, поедешь домой опять. Вот такие дела. Ну а вы что, вы согласились с ним? Конечно, да. Если нож под спину, что-то острое под спину сунуть, вы согласились? То же самое я. Потерпілого завели в одно з домоволодінь в сусідньому селі, де забрали всі гроші та особисті речі, та ще й трохи накидали по шиї. Втікши від розбійників, чоловік одразу звернувся до правоохоронних органів та привів їх на місце злочину. Выехала следственно-оперативная группа, где по горячим следам задержала одного из преступников и изъяла непосредственно часть вещественных доказательств. После чего, значит, один из правонарушителей был задержан в порядке статьи 208 УПК Украины за совершение преступления, предусмотренного частью 2 статьи 107 Уголовного кодекса Украины. На данный момент решается вопрос в суде об избрании меры пресечения подозреваемого. У поліції підозрюваний розповів, що того дня вони з товаришем хильнули та поверталися додому, коли помітили сторонню людину, що ошивається на трасі неподалік їхніх домівок. І ось тут затриманий пригадав, що 8 місяців тому в його бабці хтось поцупив гроші. Не знайшовши за увесь цей час іншої підходящої кандидатури злодія, двійця рушила вибивати гроші з незнайомця. Наразі затримано лише одного з фігурантів справи, пошуки іншого тривають.